Мої вітання глядачам телеканалу М-Студіо. Ви дивитесь програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у фокусі добровільне спеціальне одноразове податкове декларування. З 1 вересня в Україні вступила в силу податкова амністія. І саме про це нам роз'яснить заступник начальника головного управління Державної податкової служби в Закарпатській області Орос Ігор. Вітаю. Доброго дня. Почнемо з того, з якою метою запроваджена в Україні податкова амністія, що це таке? Дуже багато і в ЗМІ, і між людьми ходить інформацію щодо запровадження податкової амністії в Україні з 1 вересня поточного року, яка буде тривати по 30 серпня 2022 року. Хочу наголосити, що це одноразова спеціальна процедура, яка передбачає сама процедура виходить із самої назви цього закону, який запроваджує податкову амністію, що це закон, який покликаний стимулювати детінізацію економіки України, підвищувати податкову культуру наших громадян шляхом запровадження добровільного одноразового декларування та сплати одноразового внеску. Ця процедура передбачає спеціальний режим декларування активів громадян, які були придбані за доходи в свій час із різних причин, які були не оподатковані відповідно до чинного законодавства. Люба процедура декларування передбачає відповіді на питання, хто повинен декларувати, що потрібно декларувати, коли декларувати, яким чином і скільки буде коштувати саме розмір внеску. Хочу наголосити, що декларувати не потрібен ніхто. Тобто вимоги, зобов'язання нема, це є право наших громадян. Тобто держава пішла на зустріч громадянам, вони мають унікальну можливість задекларувати свої активи і, можливо, в майбутньому уникнути відповідальності кримінальної, фінансової чи адміністративної за ухилення від сплати податків і тому подібне. Тому декларувати мають право громадяни України, мають право іноземці, які у свій час, бувши громадянами України, придбали ці активи і мають бажання провести дане декларування. Не можуть, на жаль, чи на щастя, декларувати, проводити це одноразове декларування громадяни, які з 1 січня 2005 року подавали хоча б один раз декларацію про доходи та майновий стан відповідно до антикорупційного законодавства. Тобто це всі державні службовці, депутати, тобто всі особи, які підпадали під дані норми законодавства. Так само не можуть декларувати неповнолітні особи, особи, які мають або недієздатні, або обмежену дієздатність. Тобто громадяни, які є повністю дієздатні, досягли 18-річного віку на день початку декларування, тобто станом на 1 вересня поточного року, можуть скористатися правом пройти так звану податкову амністію. А що ж підлягає? От які об'єкти декларування? Декларуванню підлягають саме активи громадян чи нерезидентів, не доходи, я наголошую, доходи не декларуються, декларуються активи. Це є об'єкти нерухомості, це є земельні ділянки, це є будинки, квартири, об'єкти незавершеного будівництва. Це є будь-яке рухоме майно, включаючи транспортні засоби, об'єкти антикваріату, картини, ювелірні вироби, які можна оцінити і які мають значну вартість. Так само не підлягають, можливо, бути задекларовані валютні активи. Тобто це є кошти на рахунках в банку, банківські метали, цінні папери, а також права на боргові зобов'язання. Тобто, якщо є боргова якась розписка і громадянин має право отримати ці борги, так само це є нематеріальний актив, який може бути задекларований. Єдиним виключенням не може бути задекларовано готівкові кошти. Тобто по готівкових коштах, якщо громадянин має можливість чи має бажання провести декларування готівки, він повинен покласти цю готівку на спеціальний рахунок в банку, отримати довідку з банку, що на такому рахунку є така-то сума коштів, і тільки тоді провести дане декларування. А терміни теж визначаються декларування?
Так, термін декларування, як я вже говорив, з 1 вересня по 30 цього року по 30 серпня 2022 року. Це 12 місяців дається громадянам для того, щоб подумати, згадати, які активи придбані за які доходи, і так само, ну, звичайно, подати декларацію і заплатити єдиний внесок. Держава визначає як в порядку аксіоми, що якщо громадянин володіє квартирою менше ніж 120 квадратних метрів, будинок менше ніж 240 квадратних метрів, об'єкт комерційної нерухомості до 60 квадратних метрів, має один автомобіль об'ємом двигуна до 3 тисячі кубічних метрів і вартістю до 400 тисяч гривень, а також інші активи вартістю до 400 тисяч гривень, держава вважає, що ці активи придбані за доходи, які пройшли оподаткування відповідно до законодавства. Тобто громадяни, які мають ці активи, вони не можуть їх задекларувати. Все підлягає декларуванню вище 400 тисяч або ті активи, які перевищують те, що я вам сказав. Термін декларування і сама форма визначена, одна форма декларування – це є електронна форма. Тобто в електронному кабінеті на сайті, офіційному сайті Державної податкової служби є відповідний розділ, де є вже зазначена форма декларації, зазначені навіть посилання, які допомагають розшифровувати певні ці, із використанням електронного ключа. Громадянин заходить на електронний кабінет і заповняє дану декларацію. До самої декларації є можливість прикласти скановані копії документів, які підтверджують вартість активів, які декларуються. Якщо активи знаходяться за межами кордонів України, то подання от таких документів є обов'язковим. Тобто, якщо активи знаходяться на території України, платник має право докласти документи, які він вважає за необхідне. Якщо активи знаходяться за межами, це є обов'язковим. Тому що ми не можемо за кордоном перевірити, ми не маємо доступів до реєстрів держав, іноземних країн і так далі. Якщо, наприклад, платник декларує земельну ділянку, ми можемо через державний реєстр подивитися, чи дійсно вона є, чи звірити площу і так далі. Тоді нам немає обов'язку платника подавати додаткові документи. Тобто ми це бачимо все в електронній формі. Давайте якось покроково розберемо механізм декларування. Тобто особа вирішила, прийняла рішення, хоче легалізувати свої статки. Як от покроково рухатися? Якщо громадянин визначився, зібрав всю інформацію щодо вартості своїх активів, значить він для того, щоб задекларувати, він повинен мати електронний ключ, електронний підпис, який видається різними акредитованими центрами, в тому числі акредитованим центром ДПС України. Заходить на сайт ДПС України, електронний свій кабінет, заповняє форму податкової декларації, заповняє свої особисті дані, прізвище, ім'я, по батькові, код, адресу проживання, зазначає ті активи, які він вважає за потрібне задекларувати, визначає суму, вартість цих активів. І вже в автоматичному режимі сама програма, яка передбачена формою декларації, визначає суму внеску, який він повинен заплатити. Він подає декларацію, має 30 днів для того, щоб заплатити цей єдиний внесок. Про його розмір зараз поговоримо окремо. Якщо він не сплачує протягом 30 днів, така декларація вважається неподаною. І на нього розповсюджується все інше законодавство, тобто амністію він не пройшов. Платник має можливість на свій вибір, сплативши більший розмір, трошки більший розмір єдиного цього внеску одноразового, розстрочити сплату на 3 роки. Тобто третину він платить протягом 30 днів, іншу третину до 1 листопада наступного 22-го року і останню частину до 1 листопада 23-го року. Тобто це така якби розстрочка, тому що буває так, що громадянин має бажання задекларувати, але не має нагальної можливості сплатити таку суму коштів, бо сума коштів може бути як маленькою, так і значною. Після того податкові органи проводять камеральну перевірку. Камеральна перевірка передбачає перевірку на арифметичні помилки або логічні помилки. Наприклад, платник задекларував об'єкт нерухомості і зазначив його вартість, наприклад, там 500 тисяч гривень. По документах, які він додав,
ми бачимо, що це не 500 тисяч, а 600. Тобто він зробив якби описку, опечатку, і ми бачимо, що це є помилка, ми надсилаємо платнику повідомлення, і він має 20 календарних днів для того, щоб подати нову декларацію, виправлену, із правильною вартістю, із правильною сумою внеску, і доплатити. Якщо ми бачимо, що навпаки, він задекларував вартість більша, і ми бачимо цю помилку, так само ми надсилаємо повідомлення, він надсилає виправлену декларацію, і суму, якщо він вже встиг заплатити більшу суму, різничка підлягає поверненню. А щодо ставок? Ставки залежать, є основні три ставки. Це залежить від того, по-перше, де знаходяться активи, які декларуються. Якщо активи знаходяться на території України, ставка 5% від вартості декларованих активів. Якщо активи знаходяться за кордоном, ставка 9%. І якщо громадянин задекларував свої активи і за ці, наприклад, кошти задекларував на рахунках, і за ці кошти він придбав облігації внутрішньої позики, державні облігації на рік, тобто він протягом року не має права їх продати, ці облігації, то ставка зменшується наполовину, тобто 2,5%. Якщо платник бажає отримати розстрочку на три платежі, розбити сплату на три платежі, то замість 5% він сплатить 6%, замість 9%, якщо це за кордоном активи, то 11,5%. Термін сплати 30 днів, або, як я говорив, з розстрочкою протягом 3 роки до 1 листопада протягом 2 послідовних років. А от ви сказали про перевірку, це будуть тільки механічні помилки. Іншу інформацію податківці або навіть інші правоохоронні органи перевіряти не будуть? Звичайно, дані декларації не можуть бути предметом документальних перевірок чи інших якихось розслідувань про кримінальних справах. Тільки перевіряються логічні помилки, логіка сама і арифметичні помилки. І після здачі, якщо громадянин задекларував і сплатив, він звільняється від будь-якої відповідальності, кримінальної, фінансової, адміністративної в подальшому. Тобто це якби певна риска, певна лінія, після якої платник виконав свій громадянський обов'язок щодо легалізації своїх активів і далі вже продовжує жити вже відповідно до чинного законодавства без ніяких більше на то умов. А чи можуть скористатися особи якимось нелегальними діями або, наприклад, декларувати майно, яке вони набули незаконним шляхом? Це передбачено самою формою і самим законом, що якщо майно є предметом якихось кримінальних на даний момент кримінальних проваджень, або платник, громадянин знає, що це майно придбано внаслідок дій, які порушують кримінальний кодекс, такі активи не підлягають декларуванню. Крім того, якщо активи знаходяться на рахунках в банках країни-агресора чи на території країни-агресора, так само не підлягають декларуванню дані активи. Це чітко визначено в законодавстві. Ну і для людей, власне, це можливість легалізувати статки. А для бюджетів місцевих чи в державний бюджет буде надходження йти? Як тут? Сама якби ідея закону, вона не передбачає, тобто держава не очікує від даної кампанії декларування великих надходжень. Тобто, якісь очікуються, тому що передбачена ставка, передбачена сплата, але це не є першочерговою метою. Тобто, як я казав на початку, закон передбачає підвищення культури платників, так і детінізація. Тому що головне – це вивести з тіні найбільше активів, які в подальшому можливо використовувати як інвестицію в економіку. Тобто, саме оця детінізація дає поштовх для пришвидшення розвитку економічного, і в подальшому це дасть набагато більше коштів, більше надходження у бюджети, ніж це одноразове декларування. А чи є вже якась статистика, як активно закарпатці вже користуються? На даний момент закарпатці, як то кажуть, такі розважливі люди, вони думають перед тим, як щось зробити, тому вони, я так думаю, зараз на стадії розмірковування, і вони мають згадати, які активи у них, вони знають, які активи є, але мають згадати, за які доходи вони придбані. І я думаю, що деякий час має пройти, і громадяни Закарпаття зроблять виважені кроки щодо декларування. Ну, а у інших регіонах є вже якісь прецеденти? Є. Я маю інформацію, що в Україні небагато, але вже почали проводити декларування. Але так, як
держава бере на себе обов'язок захищати будь-яку персональну інформацію щодо своїх громадян, це фактично хто б задекларував, скільки це є конфіденційна інформація, яка містить багато персональних даних, то ми можемо говорити там про кількість. Але я знаю, що декілька декларацій на даний момент в Україні подано. Можливо, вона буде набирати оберті, бо люди дійсно вичікують, хто як, придивляються. Чи буде розглядатися продовження терміну дії амністії? На даний момент немає такої інформації, і, на мою думку, що 12 місяців для здійснення такої більш ніж достатньо. Тобто законодавець так само подумав над, коли виписував терміни, що думаю, що цього достатньо, і думаю, що це буде разова така кампанія, тобто дається шанс громадянам вийти з тіні і працювати далі в законодавчому руслі і відчувати себе повноцінними громадянами, корисними для суспільства, для територіальної громади, де вони проживають, працюють. І думаю, що всі будуть, тільки виграють від даної процедури. Що ж, дякуємо вам за роз'яснення, а вам, глядачі, що були з нами. Ви дивились програму «Актуальне інтерв'ю». Попереду ще багато цікавого.